я просто не могла себе втримати і всі діти вдома, щоб сюди не приїхати і не потиснути мужні руки нашим хлопцям на передовій, нашим військовослужбовцям, бажати їм першу чергу здоров'я і щоб вони берегли себе. І подякувати за все, що вони роблять для нас. Ви вдома моліться всі за нас і все. Моліться, за нас тільки. Це сама більша користь в вашій молитві. Вони роблять те, що вони мають робити. Я побачила, що вони будуть стояти до перемоги. І в моїх очах була тільки вдячність і тільки любов.